Віктор Бобренко, це експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики. Ну і Валентин Гладких, політичний аналітик громадського об'єднання «Слово і діло» з нами на зв'язку. Радий вас вітати, панове. Слава Україні! Доброго вечора! Героям! Якщо можна, от коротко по хвилині, впевнений, ви ж, звісно, це інтерв'ю бачили, звісно, проаналізували його, розібрали на атоми, молекули. І якщо можна, пане Валентине, пане Вікторе, по хвилинці просто таке загальне враження от від цього інтерв'ю. Ну, загальне враження, що Зеленський продовжує практику, те, що називається нова, коли щиро. І речі, і інші коли в стаціонарній відвідченій політиці говорили так ще. Намагалися уникати гострих тіп і, можливо, гострих тем на себе якось так відрихтувати, і вони не так впадали у віч. Тобто це говорить честь, та ця чесність не всім подобається. Ну, але мені здається, що це краще, ніж намагання там щось приховати і побудувати якісь такі метафоричні конструкції. Ну, з метою там, я знаю, збереження якоїсь там рейтингу, іміджу, репутації. Да? Такі невротичні, якщо до всіх політиків, там вони хочуть цим подобати. Мені здається, що Зеленський на сьогоднішній, ну, на сьогоднішній там на початку, в принципі, особливо це не ставив собі за мету, є таким, яким він є. Добре, це погано, але що у нього в голові, те він і говорить. Пане Валентине, я зараз хочу почути відповідь пана Віктора, а тим часом наші редактори вас спробують перенабрати, бо трішки щось зі зв'язком, якісь перебої йдуть. Пане Вікторе, от я думаю, поки ви відповідатимете, пан Валентин доєднається до нас знову. Ваше враження загальне? Я більш ніж певен, що влада тотально не довіряє суспільству. Вона звикла тільки виключно маніпулювати суспільством. Вони не довіряють народу, брешуть народу. І роблять це тотальним. Дійсно, там, якщо навіть взяти, і вони не хотіли щось розповідати народу, не довіряли, бо боялися, що чоловіки втечуть, жінки зараз там всі виїдуть на Західну Україну. Але хоча б могли вони брати і чесно говорити, що давайте потрошку будемо озброювати тербати, давайте ви давайте потрошку зброю всім чоловікам, ті, які не хочуть тікати, ті, які таких достатньо було, я з Сум, достатньо, у нас аж було кілька десятків тисяч чоловіків, яким зброї просто не вистачило. От, і ще я хотів би, щоб у нас влада забувала про оборонку повністю, і виходить так, що вони брешуть. І я бачив багатьох, в тому числі біженців з Маріуполя, які приїхали, от буквально днями в Конотопі зустрічався, жінка каже, я йому шашликів от їх ніколи не пробачу. От, а все тому, що вони тільки мімікрують під настрої суспільства. Але Зеленський сам електорально залежний, але вони тотально не хочуть говорити чесно з суспільством через інститут експертів, через якісь засоби масової інформації, ну а в першу чергу з громадянським суспільством. І вони тільки через відосики формують якісь уявлення у людей, ті, які вигідні їм. І в такому разі ну, ми так ні до чого не домовимося. Тому що зараз навіть, от навіть зараз, вже в час війни, ладно до війни, зараз в час війни Україна воює за європейські цінності, а сама дуже часто поводиться не європейськими методами. Зокрема, там забороні телеканалів, цькуванні опозиції і так далі, і так далі. Ну так, це тема теж окремої, напевно, іншої розмови. Пане Валентине, от дивіться, бачите, такі різні поняття на чесність в наших експертів, так? Пан Гладких каже, що, в принципі, краще чесно сказати, ну, от зараз каже пан Зеленський, так? Але дивіться, пане Валентине, от шашлики, про які згадав пан Віктор, чесно, мене от особисто це теж дуже якось тригернуло, тому що, ну, гаразд, каже Зеленський, ну, не хотіли нагнітати паніку. Але це не є в вашому розумінні, пане Валентине, брехнею. В травні скоро будемо там шашлики і так далі відпочивати, хоча прекрасно є розуміння, що ну, напад буде.
Пункт перший. Насправді ніхто не знав достеменно, чи буде напад. Ну, тобто всі зараз стали розумнімі заднім числом, але на той момент це була лише однією з ймовірностей. Тобто це висока, низька була ймовірність. Це питання іншої дискусії. Я і до того брав участь неодноразово в різноманітних телевізійних шоу, де це питання обговорювалося. І спілкувався з різними депутатами, зокрема і з опозиційними, які так само говорили, що сумніваємося, що це буде там повномасштабна війна, там швидше за все це буде на території Донбасу якесь загострення, тому подібні речі. Далі, коли Зеленський сказав про те, що Харків може бути об'єктом атаки, пам'ятаєте цю історію? Так. Яка була реакція тоді, яку істерику підняли ці деякі політики? Вони вже тоді почали на цьому спекулювати. Далі, коли говорять про те, що нібито влада нічого не робила. Нагадаю, що на той момент вже було схвалено закон про національний супротив, було схвалено закон про територіальну оборону. А згадайте, коли Кличко сказав, що ми в Києві будемо проводити цивільне навчання цивільної оборони. Пам'ятаєте, коли Кличко сказав напередодні війни? Якою була реакція суспільства? Всі закричали, як же так, це паралізує транспорт, як ми поїдемо на дискотеки? Ну, не знаю, чи всі, я просто пам'ятаю, що закон так само про територіальну оборону, необхідність взагалі формування територіальної оборони, генерал Сергій Кривонос, якщо я не помиляюсь, ще за 3 роки до того, там, чи за 2, за якийсь бозна скільки часу про це говорив, в результаті ми її почали формувати. Ну, де були всі ті люди розумні? В 2014 році. Я в 2014 році говорив про те, що треба проводити навчання цивільної оборони. Але я не повторюся просто, що давайте не будемо забувати, що напередодні війни Київ вже став як своєрідна Мекка. Ви згадаєте, скільки світових європейських лідерів відвідали Київ, зустрілися з президентом. Починаючи, а включно з тим же самим Ердоганом і включно з тим же самим Джонсоном. Було таке? Про щось говорили? Так. Про щось Тому, коли мені говорять про те, що тут ніхто нічого не робив, знаєте, це спекуляція. Треба сказати, що насправді є таке поняття, як схвалення рішень в умовах невідомості. Тобто це на сьогоднішній день всі вже знаючи, що буде далі, починають вибудовувати якісь алгоритми. Але на той момент все це не було настільки очевидним, наскільки це тепер всі стали розумними. І виходячи якраз з тієї ситуації, схвалювалися певні рішення. І треба ще останнє скажу просто. Є таке поняття, як ігри з ідеальним сценарієм. От хрестики нуліки – це гра з ідеальним сценарієм. Це коли, якщо ви ходите першим, то у вас є певний алгоритм, який гарантує вам щонайменше нічию. Безвідносно, як буде діяти ваш супротивник. Війна не є такою грою. Ми не знаємо достеменно, що треба було робити і як треба було робити. Єдине, з чим я погоджуюся, те, що сказав Зеленський, що не треба надсилати сигнали, треба зброю було надсилати. Надсилали багато зброї на той момент, багато було підтримки на той момент. Чому? Чому вони обмежувалися сигналами? Чому український посол, навіть коли війна вже почалася, згадував потім, що як він сидів в одному з кабінетів європейських і говорив про те, що необхідна зброя, і що він чув у відповідь? Та ми почекаємо 3 дні, а потім нова реальність політична виявиться. Це так, напевно, маєте ви рацію, але дивіться, просто пане Валентине, я передам слово пану Віктору, просто сказав, от зараз відкрити в мене інтерв'ю Зеленський, так, от про аеропорт, зокрема, так, про напад. Ну, з чого починаються зазвичай напади? З аеропортів там і так далі. Ще за півроку до цього всього були війська на території Білорусі, парам-парам-парам, там тренувалися, і це було добре відомо, захоплювати або бомбити ключові точки. Вони тренувались, в них були плани захоплення Борисполя і так далі, каже президент. Тому, ну, не знаю, трішки для мене особисто тут суперечність. Пане Вікторе, ви, як такий, знаєте, пророк, який свого часу спрогнозував, як я вже сказав, прихід до влади Зеленського, ви розуміли, що війна буде? Так, хоча я, наприклад, не думав, що будуть блокувати Суми, тому що тут йшла труба якраз мимо Сум, через Терни туди, ну, по якій прокачують газ Європи, я думав, що тут якраз військові топтатися не будуть. Але це було єдине, що... Я думав, що буде з півночі наступ і буде там схід і південь. Але і Суми не залишились в тіні, воно, можливо, і на щастя, тому що тут якраз росіянам напихали здорово партизани, от, і наша тероборона. Що стосується там, знав, не знав, принаймні Арістович хизується тим, що він знав ще в листопаді. Тепер, я так розумію, що всі вибрали в стратегію, вони в офісі президента спочатку смикались,
Признаватися, що вони знали, зізнаватися, не зізнаватися, зразу, зараз вони всі якби б зізналися, що так, ми знали. І не треба тут казати, що знали, не знали, догадувались, не догадувались. Якщо Зеленський каже, що він знав, Єрмак каже, що знав, Арістович каже, що знав, то, мабуть, вони ж таки відповідають за свої слова. Вони знали. І ще в січні говорили там нам, що ой, а як же ж ми давно на оборону багато грошей, як тоді на дороги не вистачить. Тобто вони десь думали, що це шутки. Да? Тепер стосовно тези, що треба було давати не поради, а зброю. Перше, що і поради треба давати. Гарна порада – це теж гарна справа. Да? Якби, якщо йому кажуть, що Вова, на тебе нападуть, тоді Володимир Олександрович мог би сказати, о, дайте зброю. Але ж Володимиру Олександровичу зброю не дуже хотіли давати. Це зараз же ж він герой. От зараз він в ідеальному для себе стані, коли він там герой всього світу. А до цього, до 24 лютого, дуже багато з його оточення ми вважали корупціонерами. І не безпідставно. У нього було розвинутий фаворитизм, от, він тиснув на незалежні ЗМІ, він маніпулював свідомістю людей. І за цих умов демократичні країни, можливо, не було того рівня довіри до Зеленського, щоб давати йому зброю. Це зараз рівень довіри цей виник, але він виник із-за українського народу. І не треба путати тут український народ і український уряд. От це довіра, те, що зброю дають, це довіра до українського народу. Те, що їй дають недостатньо, це недовіра до українського уряду. Пане Валентине, от, до речі, в продовження того, що каже пан Віктор, Піхалова Олена задає запитання, ну, каже, просити зброю в кого чудово, а з бюджету виділити кошти на своє забезпечення, на військових, про що всі кричали і просили. Виділялись, ну, якісь гроші виділялись, ми це розуміємо. Але от, знову ж таки, те, що сказав пан Віктор. А реально на часі було, ну, нам дороги були важливіші, ну, просто цікаво, так, от ваша думка, ну, і дороги важливо, але якщо ми знали, що цей напад буде, хай навіть, як кажете, ви не розуміли там, коли саме він трапиться, то, ну, а для чого ми тоді закопували в асфальт, ну, просто колосальні суми? Коли тут хтось говорить про те, що знали, то мається на увазі, що конкретно знали? Знали, що росіяни готуються напасти? Ну, так. Росіяни готуються напасти. Більше того, вони напали в 2014 році. Ні, та це зрозуміло, але ну, активні оці сигнали, так, про які каже і президент, які йому посилали західні партнери, почалися там, ну, от, останніх кілька, ну, там, ось протягом року. І от протягом цього року ми так само, ну, кажу, продовжували закопувати, даруйте за цей термін, гроші в асфальт. Ну, чи не доречніше було пустити їх на, та я не знаю, на будівництво тих же бомбосховищ? Повторюся ще раз. Тут всі стали розумними постфактом. Війна тривала з 2014 року, щонайменше. Ну, далі, навіть якщо ви знаєте, що на вас готуються напасти, або вже напали, ну, то що далі? Тобто у вас є обмежені інструменти для того, щоб якісь питання вирішувати. Я пам'ятаю, як я сидів на одному незалежному каналі одного неолігарха. Да? І коли розказували про Свинарчуків, про те, як контрабандою завозили сюди деталі, да, для української техніки. І я таки кажу, а як же так сталося, що чого ж ми не купуємо техніку на світовому ринку, а вимушені купувати запчастини контрабандою, знаєте? І всі в один голос, незалежні експерти. Бо ембарго! Ну, давайте, слухайте, я за те, щоб ми в цьому ефірі називали прямо імена. От, ну, ви ж зараз про Порошенка говорите, так? Чи є до нього претензії? Пізнаваний, думаю, так. Пізнаваний персонаж. Так от я до чого це веду? Що насправді, навіть якщо ви хочете щось купити, це не означає, що ви маєте можливість це зробити. Тут просто треба розуміти ці нюанси. Так, якщо ви там думаєте, що я пам'ятаю цю дискусію про те, щоб побудувати патронний завод, наприклад, в Україні. І мені завжди вона видавалася. Ні, це ніч. Так, дивіться, пане Валентине, питання ж, ну, кажу, до Порошенка, там ми можемо ставити мільйон, і вони кажу, є. І як... Такого політика в Україні більше просто нема. Гаразд, і я тут погоджуюсь з вами. От він зараз... Треба зрозуміти, так, якщо дозволите, що коли ми до чогось готуємося, зараз ви мені говорите, Валік,
Ти будеш битися з Усиком через 2 місяці. Ага. І що це мені дає ця новина? А Валік каже, а я піду, напевно, не знаю, куплю собі нові там кеди. Бо, ну, вони прикольні. Що ти кеда, коротше? Ну, тобто треба тверезо дивитися, що якщо потрібна зброя, треба йти на світовий ринок купувати зброю. Якщо вам її не купують, добре, якщо хочуть проводити демілітаризацію, Німеччина сьогодні не хоче навіть продавати зброю. Добре, ну, я, чесно, пане Валентине, не почув відповідь на питання, чому можна було збудувати дороги, а не будувати бомбосховища, до прикладу, але менше з тим, пане Вікторе. А чому закрити стрип-клуби у Києві і не побудувати там бомбосховища, де вони були, зрештою? Правильне питання теж, ну, але ж нас не тільки про Київ йдеться. От. Давайте от ще, якщо ми говоримо про те, що треба говорити чесно, треба бути відвертими там. У нас з 14-го року йшла війна. У нас з 14-го року йшла війна. І десь наприкінці 18-го виник лозунг «Армія, мова, віра». Так. Тобто ті три кита, на яких має триматись патріотизм і нація. Але всі там заявляли стосовно цього, там, а то що, а то Путін нападе. Нужно ж договоритися посерединки, надо ж увидеть мир в глазах Путіна. І ось про це, оцей наратив вибрало суспільство. І тоді я готовий стверджувати, що Путін остаточно прийняв рішення нападати на нас і думав, що він зробить нас за 3 дні, це коли вибрали Зеленського. Тому що все ж було ось на показ. Люди, і Путін дивиться, не вибрали, армія, мова, віра не насипає, не заходить. Це зараз зайшло, а тоді не заходило. Не заходило, от в Кремлі вирішили, що о, їх можна ж брати голими руками, вони ж хочуть договоритися, от ми десь посерединки Дніпра і договоримося. Дійдемо до Дніпра, візьмемо Київ, а там будемо договорюватися. Вони так це сприйняли. Вони, понятно, що Путін не зрозумів основний менталітет українського народу, при тому, що вони ж говорять, що українці ж це ж куркулі, і що свого ж не віддадуть. Але між тим, треба казати, що і суспільство, і особливо Володимир Олександрович, який зіграв на настроях суспільства, причетний до того, що ми маємо зараз. Так, пане Володимире, але я, щоб давайте будемо справедливими, якщо ми вже говоримо про якісь гасла, от ви задали армія, мова, віра, так, то от те, за що зараз дуже часто критикують Зеленського, не на часі, так, про ті чи інші проблеми говорити, це під час каденції Порошенка це звучало як не розхитувати човен, тобто, ну, воно якось так переходить в нас, знаєте, від одного політика до іншого. Але, панове, дивіться, от я що хочу дійсно зрозуміти, от там оця теза, що люди панікуватимуть, втікатимуть, там економіка буде рушитись, ми будемо 5 чи 7 мільярдів в місяць втрачати і так далі. От, пане Володимире, пане Валентине, ви, якби дізналися, що от об'єктивно напад, конкретно ви, от двоє, кожен з вас, ви б виїхали з країни? Запанікували б? Я 24 числа, у нас уже в обід в Сумах були росіяни. У мене жінка виїхала в 7-й ранку. Ми чекали. У нас була заправлена машина. У нас були зібрані чемодани. У мене 2 маленьких дітей. Вона о 7-й ранку сіла і поїхала. Я залишився. Я залишився. І якби я знав, чи там, ну, та я, власне, і знав. І за місяць, і за 2. Да, ми не знали, якого дня це відбудеться, але ми знали, що ворог наступатиме. І я думаю, що таких, як я, більшість чоловіків, ніхто б не втік. Втекли б ті, що й зараз там хочуть втікати, в багажниках у жінок виїжджають. Але 80% чоловіків би залишилось, а ті рипуни, вони нам і не потрібні, ми без них би відбилися. Пане Валентине. Розумієте, в чому справа? Не можна універсалізувати власний досвід. І треба розуміти, ви ж знову ж таки вириваєте цитату з контексту, а насправді йшлося про те, що це би призвело до цілої низки негативних економічних наслідків. Да. Це би призвело за собою погіршення соціально-економічної ситуації в країні. Питання не в тому, чи втекли б, чи не втекли, чи була паніка, чи не була паніка. Питання полягає в тому, що це могло б запустити цілу низку неконтрольованих стихійних процесів, які б могли позбавити оборонну здатність. Причому да, і тому Зеленський кинув на призволяще жителів Маріуполя. Саме тому.
Оце розкажіть жінкам в Маріуполі, що ви залишились заложниками тільки тому, що Володимир Олександрович боявся щось за економіку. Я взагалі не знаю, хто це. Можна не перебувати мене? Не знаєте, хто де. Пане Валентине, ви про кого зараз? Чого ви не знаєте? Просто уточнити, щоб... Розумієте, в чому справа? Бо дехто тут втратив вже почуття здорового глузду. Країна зараз воює за незалежність, за збереження державного суверенітету та реальної цілісності. А дехто надмірно вже зацікавився своїм політичним майбутнім. Не було чутно взагалі три тижні, де, хто там є. Зараз почали кататися, фотографуватися. Герої звільняють. Це ви про кого зараз, пане Валентине? Багатьох. Про дуже багатьох людей. Ну це абстракція дуже багатьох. Дивіться. Добре, давайте так, давайте по конкретиці. Ви от кажете, я начебто вирвав щось. Співрозмовника. Я до політики так трошки з боку тільки, розумієте? Ви лишаєтесь там. І ні, добре. Я політику не буду йти, так що і ніде не катаюся, от сижу рівно. Рівно сижу за 30 кілометрів від фронту. Брек, давайте, дивіться. Пане Валентине, до вас питання. Ви кажете, от начебто я щось вирвав з контексту. Я не знаю, от про що ви і з чого ви це взяли. Тому що я і сказав про економіку. Паніка спровокує так само крах в економіці і так далі. 5-7 мільярдів оці цифри. Але якщо, давайте про конкретні цифри. От, ішлося про те в цьому інтерв'ю, що от так само аеропорт в Гостомелі, так, може бути захоплено. Ішлося про це в інтерв'ю? Говорив про це президент? Що, ну, йому говорили про це? Так. Ішлося. Добре, от дивіться. Захопили його зрештою. Так, але конкретна от історія. Якщо ми готувались, дивіться, в аеропорті... Його захопили зрештою? Ні, дивіться, ну, чому? Його захопили і його в результаті відбили. Але про що? Тоді наступне запитання. Чому, ні, власне кажучи, коротше, Бориспіль досі стоїть? Ні. Пане Валентине, давайте, дозвольте. Пане Валентине, вас запросили і пана Віктора як експертів з тих чи інших питань, тому дозвольте, я тут питання все-таки буду ставити я, ну, тому що те, що я в себе на Фейсбуку пишу, і люди можуть прийти почитати. А вас все-таки хочеться почути вашу фахову експертну думку. Так от, по конкретиці. Аеропорт Гостомель, де стояв літак «Мрія». Вартість літака «Мрія», не знайшов я даних за моїми там якимись власними ну, дослідженнями, скажімо так, чи з'ясуваннями. Це може мова йти про його вартість там на старті, на розробці десь там до 20 мільярдів доларів, зараз там десь до 7 мільярдів доларів. Бог з ним. Ну, перше питання, чи можна було його, якщо ми знали, хай не продати. Знаєте, скільки коштує один рейс «Мрії»? В оренду його здавали. Конкретний приклад. В 20-му році, в квітні, з Китаю до Польщі, Польща зафрахтувала «Мрію», коштував цей рейс 3 мільйони доларів. Там говорили про те, що насправді там щось нахімічили, але в районі мільйона півтора доларів коштує один рейс «Мрії». Чи можна було «Мрію» з Гостомеля, про який ми знали, що його захоплять, перевезти десь за кордон? Чи ні? Здати в оренду, якщо ми, ну, навіть якщо ми не знали, якщо в нас були такі підстави, підозри. От це конкретно про економіку. Ми б мали з цього так само гроші, які б могли вливати в економіку. «Мрія» – дуже затребуваний літак. Я вам ще раз відповім на ваше запитання. Ви зараз все хочете підвести під одне знаменник і під певний висновок. Нема питань. Це ваше право, у нас вільна країна, демократія, кожен має своє право тлумачити ті чи інші події. Але мені здається, що функція медіа і нас нам допомагати суспільству деякі речі зрозуміти. Тому і перед тим, як говорити про ці літаки, треба запитати, чому він там стояв, в якому він стані був, той літак. В робочому. Тому що я повторю, у мене, наприклад, один з моїх, ну, не те, що прямо ж близьких друзів, але знайомих, був пілотом на цьому літаку. І в мене, можливо, це одна і та ж людина, поза ефіром можемо з'ясувати. Повторяю, коротше, тут багато, ну, от реально це маніпулятивна історія. Тому що навіть всі західні політики зараз говорять про невмотивовану агресію Російської Федерації. Це означає, що Російської Федерації
не було жодних об'єктивних підстав нападати на Україну. Ми зараз намагаємося тут знайти когось, хто нібито цьому, я не знаю, там сприяв чи підштовхував, чи ще щось. Більше того, ми зараз намагаємося, от знаєте, альтернативна історія. Що можна було б зробити для того, щоб було інакше? Але тоді наступне запитання, чи це залежало лише від нас, чи це залежало ще від інших багатьох суб'єктів на міжнародній арені? Я розумію, що зараз все, вся історія ця вся має підвести нас до одного висновку, що в цьому винен, безперечно, президент України Володимир Зеленський і його команда. Це саме рух поїхних вбитих українців. І тільки Сивачолий гетьман міг би нас рятувати, та, але ми... При чому тут гетьман? Ви ж самі сказали, пане Валентине, що все, нема такого політика. От він там щось займається волонтерством, я не знаю чим. Я не знаю, чим він займається. Хай займається. Ну. Це намагання підняти з небуття політичного, у цього політичного небіжчика. Все, баста, ця історія закінчилася. Давайте говорити предметно про те, що нам треба зробити сьогодні для того, щоб наша країна, наша держава наближалася до перемоги. Можна я скажу? Валентина, ви дозволите мені сказати? Так, пане Вікторе, будь ласка, так, скажіть. Да, спочатку хто винувати, потім що робити. Так от, хто винуватий, ми ж, да, не треба вішати всіх собак на Зеленського, треба говорити про те, що значна частина суспільства винувата. В цьому винувата вся партія «Слуга народу», які більше пиляли бюджет, ніж готувалися до війни. От, тобто багато хто, але не виключно один Зеленський винуватий. Те, що не виконувався оборонний бюджет і багато-багато чого. Це щодо хто винуватий. І врешті-решт, якщо не говорити, ви кажете, мрія маніпулятивна. Невже не можна було в Сумській області 51 громада зібрати голів громад і дати їм хоч якийсь маленький інструктаж, як себе вести, якщо ви попали, ваша громада, в окупації. Самим головам громад тікати з громади, захищатися, ставати до лав Збройних сил, чи буде злочином віддавати ключ від школи, і щоб сторож прийшов і включив котельню, щоб росіянці там могли грітися в березні, коли були холода. Що вважатиметься зрадою? Хоч один семінар був проведений, якщо вони знали. А для директорів шкіл? А якісь хоч малесенькі, замість відосів видавати, відоси, як ховатися, як бігти, що треба збирати в бомбосховище. Нічого цього зроблено не було. Повторюсь, так, я не добре, звинувачую одного Зеленського. Я звинувачую і Кабінет міністрів, і партію «Слуга народу», і ті громадські організації, які тепер все роблять для того, щоб тільки спасти репутацію Зеленського. І тільки не дорікайте мені під Порошенком, бо я до цього не маю жодного відношення. А от тепер, що діло? Ви робите безкоштовно. Все, друзі, давайте... Все, давайте ставити на цьому крапку. Так я вам скажу, що треба робити. Треба, от, наприклад, випустити в ефір ті ж самі порошенківські канали, да, от прямий плюс так, незалежний все, канал. Давайте, друзі, дійсно, тут ми зараз почали. Тому що не можна захищати Європу неєвропейськими цінностями. Тільки каналів бракує. Тільки каналів і зразу перемога. Ні, питання не в тому, що бракує, не бракує. Ну, насправді. Тобто, дивіться, давайте так, поки в нас, на щастя, є... Ми зараз 24 лютого повернулися на прямий канал. Так, на щастя, в нас є телеканал «Київ». Я неймовірно, просто я не хочу, зараз у нас якісь там політичні почали обговорювати симпатії, антипатії, а я не про це. Я про те, що чому, ну, власне, чи можна було запобігти, і якщо можна було, то чому цього не зроблено, або навпаки, ми зробили все, що могли, от, власне, почув. А чому систематично не дофінансовувався Арсенія Петровича Яценюка? Так, знову Яценюк, знову минула влада, знову пан Бобиренко. Все. Інший президент був в Україні. Добре. Дивіться, панове, пане Гладких, пане Бобиренко, я вдячний вам за те, що ви долучились до цієї розмови. Не знаю, наскільки вона конструктивна вийшла, в принципі. Не хотілося б, я кажу, знаю. Що... Я думаю, що всі прекрасно знають. Я радий, пане Валентине, що ви знаєте, але ви так само, кажу, тут мене в маніпуляціях якихось звинувачуєте, чи в вириванні з контексту. Тому не звинувачую.
Ви робите свою роботу. Добре, словом, я вам дякую ще раз. На цьому каналі, на каналі Київ, є можливість висловлюватись представникам і прихильникам, і симпатикам, і антипатикам різних політичних сил. На щастя, в нас не... В нас... Не як симпатика чи антипатика. Мене сюди запрошували як експерта. Розумієте, в чому справа? Це так. Трошки інший формат дискусії. Абсолютно вірно. Ну, я ж вам ставлю конкретні запитання. Ви знову там Порошенко, не Порошенко, Зеленський, не Зеленський. Я жодного разу це прізвище не згадав. Ну, те, що ви чогось уникаєте його називати, ну, це даруйте, ну, словом, добре, давайте так. Слава Порошенка, прямий канал має бути повернутий в ефір, і ми зразу переможемо росіян. Вперед до перемоги. Дякую за увагу. Почнемо з цього почнемо, давай. Думка, все, добре. Віктор Бобренко, експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики. І Валентин Гладких, політичний експерт, аналітик громадської організації «Слово і діло». Дякую вам, що долучились до цього ефіру.